Київ прощається з Богданом Гаврилишиним. Один із найвідоміших українців сучасності. Економіст і філософ зі світовим ім'ям пішов з життя у 90 років. Радник світових корпорацій, співзасновник Міжнародного економічного форуму у Давосі. Він повернувся до України після багатьох років імміграції, аби допомогти будувати нову державу. Зранку з Міжнародного інституту менеджменту, який заснував Гаврилишин, в останню путь його проводжали учні. Він завжди посміхався. Він не був таким кремезною людиною, але він був сильною людиною. Від нього виходила така позитивна сила. Він тебе охоплював цією силою. Наскільки мати 90 років позитив і життєрадісність в очах, то любов, то таке враження, що він і ніколи не старів.